У рамках щорічної акції «У школу з радістю» у Смілі вітають категорійних дітей з початком нового навчального року. Дорогі діти, шановні батьки, через декілька днів розпочнеться ще один навчальний рік. На жаль, він проходить в таких страшних умовах під час війни, але, любі діти, ми своїм навчанням, перебуванням у закладі, займанням в гуртках, позашкіллі наближаємо також перемогу, тому що це наше майбутнє. Тому, любі діти, я вам бажаю, щоб цей рік, який вже йде до нас навчальний, приніс нові враження, нові успіхи, нові знання. Дорогі батьки, низький уклін вам за ваших дітей. Пам'ятайте, вони вас найкращі. Міський голова передавав вам вітання, найкращі побажання, успіхів, натхнення. І, звичайно, єдине всім нам – це перемоги. Дочекатися, і щоб цей навчальний рік закінчився і отримав разом з нами, з усіма перемогу. Сьогодні від імені міського голови, від імені команди нашої, ви отримаєте невеликі подарунки. І ще раз зі святом і з наступаючим навчальним роком. Міська служба у справах дітей проводить роботу з кожним із своїх підопічних. Цьогоріч зустріч проходила в холі Смілянської міської ради, де й відбулося вітання школярів з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу та в сім'ях опікунів. Малеча та підлітки отримали подарунки з необхідним приладдям для навчання та солодощі. Батькам-вихователям, прийомним батькам-опікунам були вручені продуктові набори. З 1 вересня навчальний рік навіть в умовах повномасштабного вторгнення буде зі змішаною формою навчання, розповіла присутнім Тетяна Карло. Міська влада зробила все можливе, щоб цей процес організувати якісно та безпечно. А діти вже твердять, з позитивним настроєм мріють сісти за парти та очікують зустрічі зі своїми однокласниками.